Усім привіт! Вас вітає місто комфорту. Ми з вами знаходимося на території будівельного майданчику ЖК «Центральний» та сьогодні з вами оглянемо щомісячний звіт ходу будівництва. Позаду мене знаходиться перший будинок комплексу та цього місяця було зведено конструкцію монолітну 2, 3 та 4 поверхів. Ми знаходимося на першому поверсі у будинку та бачимо, як позаду мене вже розпочалися роботи з мурування зовнішніх стін. Ходімо оглянемо підвальний поверх. На цокольному поверсі вже повністю відмуровано цегляні стіни підвалів, а також зовні виконано гідроізоляцію та утеплення цоколя. На цьому наш щомісячний звіт завершено. Ставте вподобайки та діліться з друзями, а також підписуйтесь на нас, адже зовсім скоро багато новин.